Вирішальну роль у розвитку західноукраїнського живопису, як і всього західноукраїнського українського мистецтва, відіграв переплив до нього свіжих творчих сил. На рубежі 19 20 століть в активне життя включився загін молодих художників, вихованців європейських художніх академій, серед яких особливою обдарованістю і працездатністю виділявся Іван Труш. Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми поговоримо про Івана Труша. Митець народився 18 січня 1869 року в селі Висоцькому, неподалік містечка Бродів, що на Львівщині, у родині бідного сільського кравця. Все життя батьки тяжко працювали, щоби прогодувати трьох дітей. Попри життєві труднощі, тато намагався приділяти увагу дітям, ті, що малечу казками, легендами, намагаючись прищепити їм любов до України. Іван вирізнявся з поміж братів чутливою та вразливою душею. Його захоплювала краса навколишньої природи. У майбутньому ці пейзажі оживуть на полотні. У початковій школі вчителі помітили, що у хлопчини неабиякий хист до малювання. До того ж, Іван завзято навчався. Батька тішило таке тяжіння до наук, тому вирішив будь-що віддати сина до гімназії. У 1881 році, склавши вступні іспити, Труш був прийнятий до Бродівської гімназії з навчанням на німецькій мові, де, крім вивчення іноземних та класичних мов і літератури, багато уваги приділялося природознавчим наукам, а також рисунковій та малюванню. Труш з молодечим запалом взявся за науку. В чотирьох молодших класах він чив рисунок та малювання акварельною технікою. З цих дисциплін він був найкращим учнем у класі. У старших класах він, на жаль, не мав змоги віддаватися лише навчанню, бо тяжкі матеріальні умови, в яких він опинився після смерті батька, примушували його заробляти на життя. У 1891 році Труш подався в академію красних мистецтв, що в Кракові. Наставником Івана в академії був Ян Матейко, видатний польський художник психологічного портрета, який приділяв увагу історичному жанру в малярстві. Добрий знавець античного мистецтва Ізендор Яблонський належав до кращих педагогів академії. Молодий труш із запалом взявся до праці і дуже швидко виявив себе найбільш уважним і талановитим серед його учнів. На старших курсах майбутній художник навчався у професорів Лущкевича, Уніжинського та Лефлера. Відомий мистецтвознавець і педагог Владислав Лущкевич працював у галузі історії мистецтва. Крім малярства та рисунка з натури, він викладав ряд теоретичних дисциплін: історію мистецтва, науку про художні стилі, анатомію та перспективу. Часто в позаурочний час він влаштовував екскурсії по Кракову з метою ознайомлення студентів із найвидатнішими пам'ятками давнього польського мистецтва та для практичного вивчення архітектурних стилів. Матеріальні умови молодого художника були скрутими. Це примушувало його заробляти на життя малюванням портретів та пейзажів. Під час навчання у Кракові Іван Друж почав товаришуватись іншим художником Олексою Новаківським, який теж був студентом в академії, письменником Василем Стефаником. Люблячи відвідувати театр та краківську оперу, особисто познайомився із Соломією Крушельницькою, яка в той час співала у столиці Польщі. Невдовзі Труш вирішив поїхати до Відня для продовження освіти у Віденській академії образотворчих мистецтв. На прискорення виїзду мала очевидно вплив і та обставина, що в листопаді 1893 року помер багаторічний керівник академії Ян Матейко, тимчасово директором був призначений професор Лущкевич. У 1894 році Труш прибув до Відня і записався в Академію образотворчих мистецтв як вільний слухач без права складання іспитів. У вільний від занять час працював у місцевій бібліотеці. Проте за три тижні Труш повернувся до Кракова. Тим часом директором Краківської академії красних мистецтв у 1895 році став видатний польський художник Юліан Фалат, талановитий жанрист, майстер пейзажу. Фалат виявив себе не лише здібним організатором, а й досвідченим педагогом і умілим керівником. Насамперед він забезпечив академію кращими педагогічними силами. Новопризначені у професори талановиті художники Теодор Аксентович, Леон Вичулковський і Яцек Мальчевський прийшли на зміну старим викладачам Яблонському, Лучкевичу і Лефлеру. З їх приходом в академію проникають нові напрямки та художні течії із заходу, які у 90-х роках 19 століття поширювалися у польському мистецтві. Найбільш модним і актуальним у польському малярстві став імпресіонізм. Що зародився у Франції і зробивши великий переворот у французькому мистецтві, проник у мистецтво інших країн? З імпресіонізмом Труш познайомився через твори польських художників. На польському ґрунті французький імпресіонізм набув своєрідного забарвлення і у своєму початковому вигляді існував недовго. Його прихильниками були художники Панкевич і Подковінський. Новий учитель Труша Леон Вичуковський. Частково також знаходився під пливом імпресіонізму. Він перейняв від цього напрямку ясний, насичений колорит і світлові ефекти. Все це Вичелковський поєднував із байливим рисунком і пластикою форм, зображених предметів з їх матеріальністю. На заняття з живопису Вичелковський прищеплював учням інтерес до багатства і різноманітності кольорів природи, при різному сонячному освітленні, вчив їх реально, пластично і матеріально відчувати її форми. Руша захоплювала вміння імпресіоністів передавати загальне враження від природи, їхня невимушена, немов випадкова композиція, ескізна техніка малювання, ясний насичений колорит, проте не прибавлювали якісь вишукані теми або герої з міфології чи старовинної історії. Для нього цікавим було все, що радує і милує око багатством барв освітленням. Однак труш не погоджувався з девізом імпресіоністів – передачі суто об'єктивних вражень від навколишньої дійсності, чисто малярського захоплення афектними вирізками з природи, їхнім кольором і освітленням, сприйнятими в якийсь момент. Молодий митець, який вже в той період намагався правдиво відображати реальну дійсність, критично поставився до принципів імпресіонізму на пізнішому етапі його розвитку. Безідейної програми мистецтва для мистецтва, тенденції до відображення чисто суб'єктивних відчуттів, до ігнорування суспільних завдань мистецтва. У 1895 році в Парижі Труш захопився творами видатних художників імпресіоністів Манепі, Сара, Сіслея, що відповідно наклало свій відбиток на його творчість. Станіславський проводив заняття з малярства за містом, просто неба, дивчив своїх учнів малювати пейзажі безпосередньо з природи. У пленері, звертаючи їхню увагу на характер даного мотиву, а також на багатство кольорів у природі. У 1897 році Іван отримав державну стипендію і поїхав до Мюнхена для досконалення своїх мистецьких умінь, але не судилося, гроші дали надто пізно і вступити до місцевої академії не встиг. Тому пішов на навчання до приватної школи художника Антона Ашбе. Та трохи провчившись, зрозумів, нічого нового не дізнається, тому знову повертається до Кракова. На той момент Труш уже віртуозно володів пензлем. Його пейзажі вражали реалістичністю та красою. Зрештою, повіривши в себе, Іван починає багато писати. Його полопна з'являється на виставках. По закінченню академії Іван отримав дві срібні та бронзові відзнаки за кращі роботи. Далі Труш повернувся до Львова, де поринув у творчість та громадську діяльність, зблизився із представниками української інтелігенції, зокрема з Іваном Франком та Михайлом Драгомановим. Малював їхні портрети. Труш у своїх спогадах згадує, що завдяки драгоманому він познайомився з творами класиків російської та української літератури. З великим захопленням читав я їх твори, почавши від Гоголя аж до Горького включно. Художник цікавиться українською класичною літературою, зокрема творами Шевченка і Франка. Труш писав: Тут я познайомився з ними ближче. Мої громадські почування скріпилися. Наслідком чого появилася жадоба причинитися чим-небудь до зросту поступового руху серед українського громадянства, що я пізніше тільки в малій мірі осягнув шляхом оприлюдних викладів з ділянки мистецтва і літератури. У 1898 році труш із митцями, однодумцями заснував товариство для розвою руської штуки. Основною метою товариства була популяризація та пропаганда українського мистецтва, надання матеріальної і моральної підтримки українським художникам, а також забезпечення їх роботою. Товариство мало сприяти дальшому розвитку українського мистецтва. З нагоди заснування товариства була проведена перша українська художня виставка. Саме на ній українці познайомилися із творами труша та інших художників Галичини. У той період матеріальна скрута не давала вільно розвиватися мистецтво. Єдиним стабільним заробітком була церква. А точніше, головним замовником мистецьких творів Галичини. Проте це було специфічне мистецтво, де не можна було виходити за межі розпису церковного канону, а для художника це майже смерть. Тому, коли товариство для розвою руської штуки стало об'єднанням художників-ремісників, оскільки туди входили маляри, котописці, це та церковні різбірі, друж покинув його. Відтоді Іван Іванович все інтенсивніше працює пензелем і пером, популяризуючи українське мистецтво, читає лекції, пише статті про історію мистецтва тощо. Невдовзі труш став не лише відомим художником, а ще й мистецтвознавцем, критиком та культурним діячем. Пише на замовлення портрети засновників наукового товариста імені Шевченка у Львові, і на цьому моменті ми з вами зупинимось детальніше, адже якраз труш заклав фундамент галереї НТШ. Першу серію митець намалював у 1898 році. На цей рік припадали аж три гучні ювілеї: 25-ліття заснування НТШ, 100 століття виходу в світ Енеїди Котляревського та 25-ліття літературної праці Франка. В рамках святкування 25-літнього ювілею своєї діяльності НТШ знемовило Трушеві виконати три портрети своїх фундаторів: Єлизавети Милорадович. Дмитра Печукова та Михайла Жученка, вести перемовини з художником, виділ НТШ доручив Іванові Франкові. Доброму приятелеві Турша. Художник радо погодився, адже ще раніше, 1897 року, сам пропонував свої послуги. У листі до голови Товариства Грушевського, звертаючись по фінансову допомогу для закінчення студії в краківській школі образотворчих мистецтв, він писав за евентуальне виділення грошей. Був би товариству вдячний не тільки словом, але й намалюванням чого відповідного для товариства, що в кінці без субвенції уважаю за свій обойзок. Портрети фундаторів НТШ Труш виконував із фотографій. Відомо, що принаймні один із цих фотопортретів, а саме Єлизавета Милорадович, до НТШ ще 1891 року нарісав Олександр Кониський. Працюючи над замовленням, Іван Труш листовно звертався за консультаціями саме до нього, аби передати не лише зовнішню подібність, але й риси їхньої вдачі. У за портретами засновників НТШ 1 липня 1898 року Трушеві замовили портрет Котляревського. Ним прикрасили залу, де 1 листопада проходила наукова академія з нагоди столітнього ювілею виходу Енеїди. У передень цього свята 30 жовтня відбулись вечорниці, присвячені 25-літньому ювілею літературної діяльності Франка, де на сцені серед зелені стояв портрет Франка роботи Івана Труша, замовлений ювілейним комітетом на чолі із Гнатюком. Після святкувань цей портрет був подарований до галереї НТШ. У 1899 році Труш влаштував свою першу виставку у товаристві прихильників образотворчих мистецтв у Львові, що стало підсумком його творчих здобутків останніх років. На ній було представлено 38 робіт. Майже всі експонати були розкуплені. Українські та польські критики схвально оцінили її. Бажаючи і надалі втілювати задум щодо створення портретної галереї НТШ, Трушеві доручають намалювати серію портретів на діячів. 21 червня 1899 року на засіданні виділу ухвалюють рішення закласти в бюджет 210 золотих ринських на виготовлення портретів Антоновича, Житецького, Коницького, а також за окрему винагороду Лисенка та Івана Нечує-Левицького. Труш виїхав до столиці. Творчими проблемами, які його спіткали у Києві, художник ділився із Михайлом Грушевським, ідейним натхненником проєкту та людиною, яка безпосередньо піклувалась справами портретної галереї. В одному з листів він звітує про роботу над портретами Лисенка та не чує Левицького. Отже, по тих шести днях забрався я малювати Лисенка і мордував їм його через цілий тиждень. До половини доведений портрет несув всякі знаме неудатної роботи. В понеділок мусів я перенестися до Левицького, бо у Лисенка лекції. Він, отже, не має часу позувати. Рішив їм Лисенкове дати спокій, а колись зачати зовсім наново малювати його портрет. І перед тим же виненяти чи випозичити у котрого з тутешніх робітню, що мені по великих трудах і втраті часу не удалося. Закінчивши роботу над портретом Івана Лавицького, художник перебрався до помешкання Антоновича. Антонович позивав добре, але не щодня. У нього світло фатальне і комната мала, так що умучений тим всім. І, зденервований, до крайності хотів він на якимсь добрім місці пофотографувати тих добродіїв і від'їхати чим скорше до Львова. Та з розмаїтих виглядів не міг я того учинити. І, звісно, лишився у Києві. Антоновичу стрілило до голови перенести мене до городського музею. Я на те неохоче пристав, і все, за ким мені тут протерло вікна на суфіті. І перенісся я до житецького, котрого я мучив шість днів з найбільшою відразою і з неохоченням малювати портрети. Я просто постановив їм радше не малювати портретів ніколи як мучиться, і де нервуватися по приватих домах. Через 11 років Трушу публікував у газеті Неділя невеличкі спогади про зустрічі в Києві з Антоновичем та Житецьким. Ці свої рідні словесні портрети свідчать, наскільки влучно за зовнішніми прикметами художник бачив і відчував внутрішній світ своїх героїв. Володимир Антонович належить до найінтересніших і найінтелігентніших людей, яких я взагалі коли-небудь зустрічав. Середнього росту, лице квадратове із сивою густою чуприною над чолом, борода брита, авуси підстрижені. Треба було приглянутися, що це чоловік великої товариської міської оглади. Аж зблизька можна було обсервувати його характеристичні великі очі. Які вказували на чоловіка, що багато передумав і думати потрафить, парадний чорний костюм належав на нім добре, висів, як на шарагах, сивий в широкий десень достроювався до постаті ліпше, а генеральська уніформа надавала ученому історикові вигляду гумористичного. Павло Житецький імпонував високим ростом, дагойсовою бородою і гарним, як одухотвореним лицем. Обирався не ліпше, як Антонович, а гірше. Перший раз застав я покійного в довгій перській халаті, затовщеним і витертім із старости. Як критик, життя і людей був житецький білим круком серед цілої російської і австрійсько-української громади, признавав другим талант і заслуги, а навіть любив заслужених вихвалювати, і то не короткими словами, а просто довго розводився та тішився ними і старався на кождім кроці бути справедливим. Такого другого тепер уже нема під українським сонцем. Повернувшись до музею, задоволений просторою залою та гарним освітленням, Труш із новими силами взявся до роботи. Він навіть не звертав уваги на постійний гамір, адже в будинку музею продовжувалися внутрішні будівельні роботи. Тут, бачите, працюють робітники над стукатеріями, а позаяк двері ще не повстановлювані, і ті люди усюди швендаються, лишаю я їм всі прилади і всі портрети на ласку і не ласку. Тут почав я малювати лисенка наново, а Встрасний тиждень докінчу. Малюю і панну Драгоманову, панну Лисенківну Катру і Лесю Косач. Робота тут йде добре. Перебуваючи в піднесеному настрої, труш навіть роздумував над ідеєю намалювати та подарувати для галереї портрет старицького, як козацького типу. Проте ідея так і залишилася нереалізованою. Під час першого перебування у Києві митець відвідав рисувальну школу художника Мурашка. У той час ця школа, яку матеріально підтримував відомий київський меценат Іван Терещенко, відзначала 25-річчя свого існування. Мурашко запросив труша прочитати у школі кілька лекцій. У спогадах про цю школу митець писав: Ученики рисувальної школи мали звичай малювати багато поза годинами програми школи, а плоди своїх зусиль приносили для критики до канцелярії директора. А рабітром був голодом Мурашко, і йому в заслугу треба сказати, що часто пізнавався на талантах, робив недурні уваги, а що найважніше, своїми вказівками не шкодив ученикам. Коли робота над більшою частиною портретів добігала кінця, Труш знову вдався з листом до Грушевського з проханням виплатити гонорар за додаткову роботу, деякий час. Труш чекав на повернення Кониського до Києва, який за спогадами Ганни Берло перебував літку 1900 року поблизу Києва на дачі Ганни Ямпольської на шулявці, а восени того ж року повернувся до міста. Проте достовірна історія створення портрета Кониського поки що невідома, оскільки його ставлення до справи портретної галереї, як і загалом до товариства, було особливим. Можна припустити, що він навряд чи відмовив трушу в позуванні. Сумнів у цьому викликає хіба що той факт, що останні місяці свого життя Кониський почувався погано. Він помер через три тижні після від'їзду Труша з Києва 29 листопада. З огляду на це художник міг зробити фотографію і лише з неї намалювати портрет. Яка б з версії не була правдою, можна стверджувати, що портрет пензля Труша був останнім прижиттєвим зображенням Кониського. Для галереї НТШ Труш намалював загалом 13 портретів. Останнім до колекції надійшов ще один портрет Миколи Лисенка. На урочистому відкритті нової експозиції музею НТШ 31 жовтня 1920 року його репрезентував Львівський крайовий кредитовий союз. Можливо, це один із варіантів, котрий Труш розпочав ще 1900 року в Києві, про який згадує у свій статті Грушевський. Недокінченим і невиставленим лишився пригарний портрет Лисенка, що заповідався, оскільки я міг судити з невикінченої роботи, бачивши її роботі добродія Труша. Ще далеко ліпше, ніж зроблений для товариства імені Шевченка. Більша частина портретів Труша, створених для галереї НТШ, збереглась донині, хоча й розпорошена по різних колекціях Львова та Києва. 1920 року Іван Друш, очоливши музейну комісію НТШ, підготував нову експозицію. У промові на її урочистому відкритті він наголосив, маємо невеличкий, але цінний задаток на Національну галерею. І справді, портретна галерея НТШ вповні могла претендувати на статус національної, адже була не лише своєрідним пам'ятником фундатором та провідним членом товариства, але й найвидатнішим діячем України цієї доби. І на цьому слайді зображена добірка портретів, які були намальовані для НТШ, а також інших діячів. Зокрема, хочу розказати про декілька із них. Однією з кращих таких робіт є портрет студента Старосольського, доброго знайомого труша. Виконаний у 1898 році. Портрет звертає увагу своїм композиційним задумом, глибиною розкриття внутрішнього світу людини. Цей портрет художник малював при світлі свічки, яке пом'якшувало світло тіні. Таким чином, митець досяг своєї рідної колористичної гами. Композиційна структура, колорит та глибина внутрішньої характеристики наближають твір до відомого портрета Лесі Українки, створеного трушем пізніше. Психологічно сильним є портрет кардинала Сембратовича, намальований в 1899 році для українського товариства Дністер у Львові. Він належить до найкращих творів того часу. Портретованого зображеного у пурпуровій расі на темно-бринатому стлі, яке чітко підкреслює бліде і виснажене обличчя, що, нова маска застигла в безрусі. Лише темні жваві очі, що проникливо дивляться через окуляри в золотій управі, худі руки, що спочивають на колінах, свідчать про наявність життя в цій літній, аскетичного складу людині. Враження на приступності кардинала посилюється репрезентативною, непорушною позою, якої не дав митець духовнику. Цілість митець трактує більш колористично, зберігаючи при цьому пластику форм і дбайливий досконалий рисунок. Важливим емоціональним елементом картин є яскравий пурпуровий тон, червоні відблиски відряси на обличчі підкреслюють його виразність. Художник глибоко розкриває образ представника клерикальної верхівки: його фанатизм, догматичну впертість та деспотичний консервативний характер. У 1905 році Іван за допомогою Франка засновує Товариство прихильників української літератури, науки і штуки, яке націлена на популяризацію народного мистецтва. Цього ж року була організована виставка у Львові, перша спільна експозиція творів київських та львівських художників. Вистава українських артистів мала неабийкий успіх і стала знаковою подією міста. У 1908-му Труш їде на декілька тижнів у Венецію. Окрилений красою італійської природи, пише картини. Пейзажі італійського циклу вражають соковитістю та змаїттям барв. Найбільш популярною серед них є тема Вія Аппія, старовинної римської дороги. Художника дуже приваблював цей мотив. Ось як він пише про це в одному з своїх листів з Рима, доріадни Драгуманової. «Вія Апія, яку я малюю, дуже цікава. Повно тут надгробних пам'ятників, що крок побачиш новий гріб, новий монумент або якусь руїну здалеку. Тут при дорозі трава, а з неї на кожному місці сторчить то якийсь гзимс, то колона, то мармурова статуя виглядає, там знову рештки якихось хат, то знову траві лежить статуя без голови й рук, має вона свою поезію. Ну як тяжко з того усього зробити пейзаж, щоби відповідав враженню якого дізнає чоловік, що приходить на Аппія. Я уже від кількох днів мордуюся, щоб служити, з того щось роді, артистичної суцільності та труди мої увінчені тільки малими результатами. Вію Аппію художник малював, звичайно, після заходу сонця чи під час наступаючого присмерку. У цих пейзажах він тонко передавав масивність і своєрідну красу цієї старовинної римської кам'янистої дороги. Відчуття простору передано перспективою дороги, що веде в нездану далечінь. Обавіч нею занумливі лінії, стрункі кипариси, руїни старовинних пам'яток, свиріну красу сонячної Італії художник відобразив у ряді невеликих пейзажів та етюдів з пініями, кипарисами, мальовничими видами, з мотивами давньої римської архітектури. Дехто з любителів мистецтва і художників назвав труша поетом сонця, і в цьому є, так би мовити, свій сенс. Митця захоплювали куточки природи, осяйні сонячним світлом. Однак це світло полотна художника не яскраве, а ніжне й лагідне. Митець промовляє до глядача врівноважено і м'яко. Пейзажі його сповнені тихого ліричного настрою. В них відсутні різкі контрасти світла й тіні, надмірна яскравість кольорів. Пізніше художник відвідав Єгипет і перелив красу іншого континенту на свої полотна. Під час свого перебування в Єгипті Труш із захопленням пише краєвиди з пірамідами, сфінксами, руїнами храмів, оазисами, що захобилися серед безмежних пісків пустелі, в яких майстерно відтворено локальний колорит цієї унікальної за своїм характером місцевості, а потім знову подорожі. Знову Італія, Єгипет, Палестина. Щораз він привозив низки нових неповторних пейзажів унікальних, яскравих та захопливих. «Етюди з природи були для мене відпочинком після гнітючої праці над портретами і з ними спорідненими всякими кічами, були вікном моє художнє майбутнє і початком планів на задумані мої твори, писав художник. Труш у 1912 році виїздить до Києва, щоб взяти участь у першій загальноукраїнській художній виставці, організованій в археологічному музеї. Підготовка до цієї виставки тривала майже 10 років. Певного роду підготовчою спробою в цьому напрямі була художня виставка 1903 року в Полтаві та вистава українських художніх артистів у Львові. Київська художня виставка була видатним явищем в культурному і містецькому житті Наддіпрянської України. Майже пів сотні художників експонували на ній близько 400 своїх творів. У виставці взяли участь львівські художники Труш та Кульчицька, яка вперше дебютувала за межами Львова. Серед учасників виставки були такі видатні митці, як Васильківський, Красицький, Масляников, Жук, Кричевський, Орловий, Яремич, Афанасів та інші. Твори Труша дістали загальне визнання. Перебуваючи в цей час у Києві, Труш познайомився ближче із видатним художником Порфирієм Мартиновичем, якому недуга та важкі життєві умови не дозволяли займатися мистецтвом. Про зустріч із Мартиновичем Труш згадує в статті вміщені в літературно-науковому збірнику, виданому 1916 року із нагоди 40-річчя літературної діяльності Івана Франка. Тепер ми перейдемо до більш сімейної теми у житті Івана Труша. Адже Леся Українка знайомить художника із родиною покійного Михайла Драгоманова, свого дядька, і Труш закохується у доньку публіциста Аріадну. Вперше він її побачив, ще у Львові, у Михайла Павлика, дива фотознімок Лесі Українки та Аріадни. Тут же змалював її обличчя на своїй візиці. Ціле літо митець провів на дачі Драгоманових під Києвом. Малює лісові етюди, зокрема, першу, на його думку, вдалу картину самітну сосну додому повертається зарученим. Три роки він їздить до Києва, до Криму. Природа Криму справила сильне враження на труша. Ось що пише він з цього приводу в одному з листів до Аріади Драгоманової. У Воронцовському парку вже над самим берегом моря в'ється стежка, проста собі, без кипарсів, а принагідна тим, що вона відділяється від цілого парку своїм положенням. З одного боку море, з другого світ за горами лежить. Цією стежкою люблю я вечорами проходжувати, думати про тебе. Сьогодні приглядався я, як місяць сходив, уперше. Мало ного було видно за тумана, по хвилі зайшов за хмару цілком, але світив з неї над Ореандою, кидаючи на море дві довгі стріблисті ясні стріли. Довго вони лежали біля себе, скермовані вістрем на море. Потім одна шершава, щораз більше і більше приближаючись до мого берега, темніла, як ширшала і зчизла. З противного боку від Севастополя простягався на морі легкий туман. Велику малярську культуру виявив митець у чудовій картині Кримський берег. Одному із найбільших своїх полотен на цю тему. Захоплення природою Криму знайшло тут вияв у ліричній інтерпретації мотиву та у вишуканому гармонійному зіставленні кольорів. Гриморські краєвиди, осяяні сонцем околиці Алушти, Алубки, Балаклави, Севастополя, знайшли своє відображення і в цілому ряді малих мініатюрних пейзажів, сповнених сонця і колористичного багатства. На четвертий рік пара бере шлюб. Наукове товариства Шевченка надає їм кілька кімнат у своєму будинку в центрі Львова. Під житло і майстерню. Згодом Іван Труш придбав земельну ділянку на околиці міста. Власних заощаджень вистачило тільки на зведення фундаменту. Узяв позику під відсотки 12 тисяч крон, які віддавав майже до смерті. Власноручно посадив навколо будинку кілька сосен, які ростуть дотепер. Подружжя виховало чотирьох дітей Арядну, Мирона, Оксану і Романа. Сини займалися спортом, любили футбол і хокей. Мирон Труш у складі збірної Польщі став чемпіоном світу зі стрільби з лука. Донька Ріадна стала мистецтвознавцем. 1927 рік завершувальний період у творчості художника. Його талант досягає небувалого розквіту. Пейзажі митця сповнені лірики, наділені глибоким почуттям. У них відчутний нахил до глибокого роздумування над природою. Художник узагаліно відображає її. Підкреслюючи типове і характерне, однак у деяких пейзажах він більше уваги звертає на колоритну побудову картини, внаслідок чого пластика її дещо губиться, змінюється і спосіб малювання. Мазок пензля стає більш широким і вільним. Іноді в ньому відчувається деяка нервозність, а деколи він набирає навіть декоративного характеру. У 1935 році труша експонує свої твори на ретроспективній виставці українського мистецтва в Національному музеї у Львові. Історичне возз'єднання українського народу в єдиній радянській соціалістичній державі розкриває перед художником нові горизонти творчої діяльності. З нагоди цієї епохальної історичної події Труш у 1940 році писав. Здійснились бажання мого батька, який прагнув злуку з російським народом. Здійснились і мої бажання останніх літ стати громадянином Радянського Союзу. Окрилений здійсненням віковічної мрії про воз'єднання українського народу, труж з молодечим запалом поринає в культурну громадську та творчу діяльність. Він стає одним із організаторів спілки радянських художників у Львові. Під його керівництвом готувалася перша виставка творів митців визволеного міста. Митець прагне відгукнутися на історичну подію, в його творчій уяві назрівають цікаві теми, світлі образи про нове життя, що почало розквітати на оновленій землі. Він писав Щасливий, визволений, думав я, як громадянинові художнику відповісти на цей визвольний епохальний акт і почув голос злибини мого почуття, який реальними словами можна виразити, треба готуватися до виставки своїх картин у Києві. Замислився я над вибором картин мотивів, які б символізували славну історичну подію, об'єднання наших галицьких земель з радянською Україною, з усіма народами Радянського Союзу. Труш починає готуватися до великої персональної виставки. На вшанування похальної події він задумає створити велику картину, яка мала зображати радянського воїна серед квітів на тлі львівського пейзажу. Це був зовсім новий тематичний задум. Художник-реаліст, лірик, який оспівав природу. Звертається тепер до історичного жанру та стає художником епіком. У 1940 році митець малює один з кращих портретів великого Каменіра. Кримський пейзаж зі скелями, це остання робота художника. Вона була своєрідним спогадом про молодість, але завершити її труж не встиг. 21 березня 1941 року величного митця не стало. Виставка, яку так старанно готував Іван Іванович, вже пройшла як меморіальна. Зокрема, до вашої уваги пропоную розглянути, як Іван Франко писав про творчість Труша. Це правдиві твори штуки, що свідчать про сильну і своєрідну індивідуальність автора і приносять честь нашому народові. І не забуваємо, що це тільки початок, перші кроки ширшої, дай Боже, щоб якнайширшої та плідної діяльності. Іван Труш артист зовсім нового у нас типу, далекий від всякої артистичної циганерії. І псевдогеніальної зарозумілості. Це чоловік серйозний, що ненастанно працює над собою, пристрасно шукає краси й правди та силкується розширити обсяг своєї штуки. Художня спадщина митця надзвичайно багата. Підсумовуючи свою довголітню працю, сам Труш пише солідних картин намалював я кільканадцять. Вони продані у Львові, етюдів мого пензля випродукував я на протязі 42 літ, по скінченні академії близько 6 тисяч. Річ природна, що не зачислено сюди яких 300 фальсифікатів, підписаних моїм іменем. Крім того, має близько 400 етюдів з природи, мальованих в останніх 20 роках. Найбільш значні колекції творів Труша зберігаються у Львівському музеї українського мистецтва та у дочки художника Аріадни Труш у Львові, в будинку, де і творив митець. Ці полотна цінне надбання скарбниці української культури, цінний матеріал для дослідників творчості талановитого українського художника-реаліста. І до вашої уваги, рубрика Ще декілька полотен. Протягом свого життя художник неодноразово відвідував гуцульщину, вивчав оригінальний побут і поетичні та мальовничі звичаї верховинців, характерні типи жителів Карпат. Картина гагілки, яку ви тут бачите, відтворює один з найпоетичніших народних гуцульських обрядів «Зустріч весни. В обрядовій грі беруть участь головним чином дівчатка-підлітки, однак за її ходом, з цікавістю спостерігають і дорослі. Сцена відбувається на майдані серед мальовничого краєвиду з розлогами, ще безсистемними деревами, крони яких чітко вирізблюються на прозорому бліду голубому небі. Учасники гри одягнені у святковий вервистий одяг, яскравими кольорами переливаються їхні оздоблені узорами каптарі, хустки, сорочки, запаски, створюючи виняткової сили колористичний ефект. Художника цікавить не стільки кожна постать окремо, скільки сцена загалом. Навіть до особливо колоритних постатей переднього плану ми починаємо уважно приглядатися тільки тоді, коли вдосталь намилуємося всією різнобарною юрбою, веселою жвавою гомінкою. Гуцулка з дитиною це жанровий парний портрет. В картині великим планом зображено жінку-верховинку з дитиною посеред просторої луки. Мати висока, струнка, навіть дещо тендітна, в багатому здобній узорчастому кептарику вимереженій сорочці, вона виглядає справжньою красунею. На замрійному обличчі жінки застигла усмішка, не менш колоритна і постать дівчинки. Притулившись до матері, вона зачаровано щось розглядає. Постаті її обох гуцулок вдалі вписані в пейзаж просторий краєвид з селом на далекому плані. Типова для гуцульщини сцена постає перед нами в картині «Трембітарі». Двоє гуцулів у надвечірню пору трембітають на трембіті, повіжючи односельцям про якусь важливу подію. Колоритні постаті трембітарів чітко вимальовуються на тлі зеленої полонини і грозових хмар, а довгі трембіти в їхніх тремтячих від напруження руках не лише підкреслюють горизонтальність композиції, а й надають зображеній сцені особливої урочистості і драматизму. Відчуття останнього підсилюється ще й зображенням передгрозового, покритого важкими хмарами неба. У картині сільський господар постає глибоко реалістичний і типовий образ селянина трударя. Сірий, непривітний зимовий ранок. На засніженому подвір'ї, схрестивши руки на грудях, стоїть, поринувши у важкі думи, немолодий уже Газда. Подано окрупненим планом його постать чітко вирізблюється на тлі похмурого зимового краєвиду. В картині повністю відсутня будь-яка зовнішня дія. Сюжет її тримається винятково на внутрішні психологічні дії, зв'язані з переживаннями героя твору, викликаними його злиденним життям, невеселими думками про завтрашній день. Особливо показові твори художника арабського циклу. Зокрема, картини, які ви тут бачите, Єгепетська святиня, Араб. Далі ми бачимо картини італійського періоду у житті митця, коли йдуть в Венецію та інші регіони півострова. Зокрема, тут зображено картини Венеція та Віа Аппія. Цікава картина Захід Сонця в лісі. Мотив її був навіяний художнику під час його перебування на Київщині. З тонким поетичним відчуттям художник передав передвечірній настрій лісу, оповитого наступаючим присмірком. Погляд мимоволі спрямовується в глибину гаю, де видніється сонце, найкрасивіше місце в картині. Волога, передвечірнє повітря, ніби приглушує гостроту форм дерев, листя і трав, пригашує барвистість кольорів. Якимось величним спокоєм віє від цього тихого лісового закутка. Майстерно відтворив митець сонячне світло, що михотить десь там, глушині просіваючись крізь зелене гілля, мов золотистий туман освітлює лісові сутінки. В цьому світлі все життя краєвиду, всі його чари, поезія і настрій. У цій картині глибокий реалізм поєднується з поетичним ліризмом, а розмах і простота композиції з витонченістю колориту, витриманого в гармонійних, глибоких та незелених тонах. Холодний колорит, техніка малювання дрібним мазком. Поступовий перехід тонів один в одний та проникнення нижнього кольору крізь верхній, дуже типові для пейзажів труша раннього періоду. Картина справляє незабутні враження. Поряд із нею ми бачимо шедевр Дніпро біля Києва. На наступних картинах зображено наш рідний український Крим, Крим Кекенеїс та Кримський берег. Далі є місячна ніч над морем та руїна палацу в Балаклаві. На наступному слайді бачимо картину, коли Труш бував у Палестині. І вона має назву Вечір над Йортаном. Біля неї розміщена картина Далекі Гори. Тут зображено квіти та анютини глазки. І на останньому слайді цієї рубрики зображено полотна Самотня сосна та лепть. Далі ми з вами розглянемо портрет письменниці, який обов'язково потрібно знати для зовнішнього незалежного оцінювання з історії України. І так, це портрет Лесі Українки. З ним пов'язана вельми цікава історія створення, яка обернулася для Труша низькою неприємностей і прикрим розривом доволі призних стосунків. За невідомих причин портрет безвідома Лариси Косач опинився не в спірці НТШ, як це планувалось, а його продав художник наміснику Галичини графові Леону Пінінському. Зі змісту епістолярного діалогу між Трушем та Лесію Українкою стають відомі деякі подробиці цього непорозуміння. Збереглась чернетка листа Лесі Українки до Івана Труша від 16 червня 1903 року, в якій вона, зокрема, дорікає, я не знаю, чому вам не встид було слухати мого питання, за скільки ви продали мою личину. Товариську власність, ясновельможному. А чому вашим приятелям було неприємно і встидно слухати того, що я здивувалась, не побачивши мого портрета в товаристві? Я мала право з того дивуватись, бо ви мені не сказали, що продала оригінал, а не копію. І я була певна, що я принаймні не тільки для самого Пінінського позувала, наражаючи своє здоров'я. У відповідь труш підтверджує цю інформацію та обіцяє. Відповідно до гадок ваших, висловлених перед півроком канцелярії наукового товариства імені Шевченка, ваш портрет верне незадовго від намісника на своє давніше місце. Підкінчений дублікат тепер у мене буде спалений. І хоча Леся Українка була певна, що оригінал її портрета повернено від Піднінського до галереї НТШ, насправді ж він так і залишився в колекції намісника, звідки пізніше надійшов до Львівської картинної галереї. Залу наукового товариства імені Шевченка прикрасила авторська копія. Певно, та сама, яку художник підпливу емоцій, збирався знищити. Той факт, що в галерею Антишана дійшла авторська копія, закінчена, судячи з наведених у листів 1903 року, в документах товариства не відображений. Навпаки, за їх змістом, портрет Лесі Українки товариство отримало разом з усіма іншими невдовзі після повернення Труша до Львова. Відомо також, що портрет Лесі Українки труж разом із портретом Антоновича виставляв на другій персональній виставці в червні 1901 року. У критичній замітці Грушевського, присвяченій цій події, наголошено, що представлений портрет Лесі Українки належить науковому товариству імені Шевченка. Очевидно, що цим портретом міг бути тільки оригінал, написаний з натури в Києві. Питання, як згодом він опинився в приватній збірці і яка була позиція з цього приводу замовника НТШ, залишається нез'ясованим. Питання, як згодом він опинився в приватній збірці і яка була позиція з цього приводу замовника НТШ залишається нез'ясованим. Можна припустити, що оригінальний портрет Лесі Українки був проданий Леону Пінінському автором під час виставки за згодою товариства та з умовою отримання відповідної авторської копії. Це все, про що я хотіла вам розказати, про Творчий її життєвий шлях Івана Труша. Сподіваюся, що вам було цікаво і буду чекати на вашу реакцію, лайки, коментарі, поширення. Буду дуже цьому вдячна. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!